У частини українців можуть відбирати субсидії. Відмову отримають ті, хто, на думку Мінсоцполітики, занадто розкішно живуть. Субсидій на житлово-комунальні послуги будуть позбавлені громадяни, які зробили великі покупки протягом останнього року. А також люди, що мають банківський депозит у понад 100 тисяч гривень, перебували за кордоном більш ніж 60 днів, мають заборгованість з оплати комуналки чи аліментів, володіють двома і більше автомобілями та багато іншого. А ще не зможуть претендувати на допомогу від держави українці, площа квартири яких перевищує 130 квадратних метрів, або площа будинку яких перевищує 230 квадратних метрів. У Міністерстві соцполітики стверджують, що близько 15% субсидіантів змушені будуть заново надавати документи для отримання відшкодування на комуналку. Конкурент. Новини Луцька та Волині. Підпишись, поділись, прокоментуй.